На прийом до народного депутата під стіни облдержадміністрації прийшли громадяни та депутати різних рад. За слів Олексія Кайди, зустрічі з людьми під відкритим небом стали практикою. А місця для зустрічі, каже Олексій Кайда, обирають самі мешканці. Проводили зустрічі біля міліції, біля прокуратури, біля суддів. Саме біля тих установ, які мали би, напевно, захищати громаду, захищати українців, натомість не виконують цих прямих функцій. Тому ми проводимо зустріч і тут, перед стінами обласної адміністрації. Зустріч з громадянами охороняли правоохоронці. Прийом пройшов без інцидентів.